Вітаю! Ви дивитесь новини на годиннику 8:30 ранку. У студії для вас працює Марта Янко. Близько півсотні людей 12 серпня перекривали трасу Київ-Чоп неподалік селища Малі Підліски на Львівщині. Усе через відсутність електропостачання. Світла в селі не було майже добу. Люди кажуть, перебої з електроенергією постійно. Аби привернути увагу до проблеми, вирішили перекрити дорогу. Розпочали протест близько 12 години. Машини пропускали кожні 10 хвилин. Рейсові автобуси та екстрені служби поза чергою. Розійшлися люди о 14:30, коли електропостачання в селищі відновили. Часто у нас пропадає світло, розумієте? Нема 3-4 дня. Приїдуть, дротики зліплять докупи, ну, зремонтують, поїдуть, світло далі. Дощ, світла немає. Вчора, наприклад, в 4-й годині згасло світло. Я дзвонила в обленерго. Ноль емоцій. Вчора з 4-ї години до сьогоднішнього дня немає світла. А і перед тим там того тижня так само не було світла. Два дні не було. Не було не було неділя, понеділок і вівторок до обіду світла не було. Нехай собі вимагають урядовців, вони на дорозі. Що це дає? У них проблеми, створюють проблеми для других водіїв і так далі. Хтось пішить, хтось цей. Я думаю, що це світло. Причому тут світло до дороги? А вчора ввечері на трасі Київ-Чоп розбився мотоцикліст. Як повідомляють в обласному управлінні поліції, аварія трапилась поблизу населеного пункту Олесько-Бузького району. Правоохоронці попередньо встановили, що зіткнувся мотоцикл та автомобіль Volkswagen, за кермом якого перебувала 22-річна жителька Бузького району. В аварії водій мотоцикла 27-річний житель Івано-Франківської області загинув на місці події. У салоні авто у момент зіткнення перебувало 5 людей, серед яких 3 дорослих та 2 дітей. Двоє з них звернулись по медичну допомогу. Усі обставини аварії зараз встановлюють правоохоронці. А ось вулицю Просвіти замощуватимуть бруківкою із різних районів Львова. Відповідне рішення ухвалили на засіданні виконавчого комітету міськради 10 серпня. Галицька райадміністрація вже отримала на баланс 851 квадратний метр бруківки. Її за останні роки вилучили під час ремонтів вулиць Львова. Нагадаю, ремонт вулиці Просвіти розпочали у червні цього року. Руйна Пікуй на Львівщині відбулось благодійне сходження на найвищу вершину області. Понад 3 сотні учасників піднялись на гору задля благодійної мети. Придбання спеціального візка, жульєтки із електропідсилювачем, за допомогою якого люди із церебральним паралічем матимуть змогу подорожувати горами. Наймолодшому учаснику сходження, який разом із батьками підкорював вершину, 9 місяців. Сьогодні у Львові відбудеться молитовна хода. Як повідомили у прес-службі Львівської міськради, процесія пройде вулицями міста з нагоди свята Пресвятої Діви Марії Фатімської. Хода триватиме із 20 до 21.00, а за її маршрутом ситуативно перекриватимуть рух транспорту. Молитовна хода вирушить від храму Стрітення Господнього і пройде за таким маршрутом. Вулиця Винниченка – 30А, Кривоноса, Гуцульська, Лисенка і знову Винниченка – 30А. І наостанок про погоду. Сьогодні у Львові сонячно та без опадів. Температура повітря в день коливатиметься від 25 до 28 градусів тепла. І це всі новини на цю годину. Важливу для вас інформацію розповідайте за номером нашої гарячої лінії. Більш читайте на нашому інтернет-порталі львів.тв. Побачимось з вами вже о 13:30. Гарного вам ранку!